Лісові пожежі в американській Каліфорнії дісталися голівудських пагорбів та елітних житлових кварталів. 4 маєтка згоріли вщент, ще з десяток у зоні ризику. Зокрема, зачепили виноробні приміщення мільярдера Руперта Мердока. Приборкати вогонь намагаються тисячі пожежних. Втім, поки що марно. У вогні понад 20 тисяч гектарів лісу. Напередодні влада оголосила в регіоні надзвичайний стан. Із зони лиха евакуювали близько 40 тисяч людей.